Терміново! Просто зараз ми дізнаємося, чого не можна робити, аби раптом не померти у туалеті. Скандал у львівській школі. В мережі набуло розголосу відео, де вчителька християнської етики веде некоректну розмову з учнями на тему одностатевих стосунків. Після гоника піти в туалет, то ти вмираєш. Це не смішно, це страшно. Трагедія. Тю! А чому через це твердження почався скандал? Це ж відомий факт з Біблії. Ісус зайшов до вбиральні після гомосексуалів і через це помер. Це не смішно, це страшно. Трагедія. Завдяки цій жіночці поняття християнська етика за парадоксальністю стає в один ряд з поняттям типу конституція анархізму. Крім того, тепер ми чітко розуміємо, на що перетворюються у головах простих вірян ось такі слова церковних ієрархів. Таких людей ми не можемо оправдовувати, але закликаємо, щоб вони змінювались, ставали кращими і каялись в своїх гріхах перед Богом. Змінювалися як? Прив'язували член до ноги, щоб на чоловіків не підіймався? Бог є любов, але виходить лише гетеросексуальна? Здається, єдине, що добре виходить у православних священників – це дискредитувати бороду. А у їхніх прихильників найкраще виходить створювати інтернет-меми. Уявляєте, що це таке статеві орган? Що носить чоловік у своїх спермах? Це сам Господь, Бог з неба, а він куди пхає? Куди? Там, де що? Гамо? І що народжується з цього? Уроди, гади. Ого! Віра в народження через анальний отвір занадто навіть для християнства. З іншого боку, це цікавий кейс із перетворення уроків християнської етики на розмову про туалет, смерть, сперму і гівно. Так. В українському суспільстві ми бачимо, що це не сприймається як нормальне явище. Може, пан Епіфаній думає, що українське суспільство – це лише він і ота бабуся? Бо насправді українське суспільство набагато більш толерантне та просунуте, ніж вважає пан Епіфаній. Ось, наприклад, згідно зі свіжим рейтингом видання Rainbow, Україна за рівнем толерантності до ЛГБТ-спільноти випереджає майже всі пострадянські країни, Польщу, і знаходиться на одному рівні з Італією. Але якби упорядники цього рейтингу потрапили на урок християнської етики, я не знаю. Знала, що він гомів. Я не знала. Звідки я знала? І справді, звідки ж цій жіночці або пану Епіфанію знати, що ненависники ЛГБТ насправді є найкращими пропагандистами ЛГБТ? Якщо тобі 13 і ти бачиш, як Деніел Редкліф, Майлі Сайрус і Аріана Гранде підтримують ЛГБТ-спільноту... А проти виступає стрьомна бабця Ілля Кива та священник, який косить під гіпстера Макса Нефьодова. Результат цього батлу визначено наперед! Результат цього батлу такий же очевидний, як і фінальна сцена 6-ї серії «Гри престолів».